повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. За його словами, на початку 2023 року загарбники анонсували нове правило переміщення в окупації. Для виїзду за межі населеного пункту зобов'язали жителів оформити спеціальні перепустки у фейковій комендатурі. Втім, ця так звана реформа зазнала краху, оскільки самі ж росіяни не змогли видавати перепустки, вони не надрукували достатньо бланків. Тепер вони посилили терор. З 1 березня отримати дозвіл можна тільки за наявності російського паспорта. Я рада долучити до нашого етеру Костянтина Денисова. Він боєць Легіону Свободи на Запорізькому напрямку. Пане Костянтине, добрий вам вечір. Дякую, що доєднуєтесь. Доброго вечора. Вітаю вас, вітаю глядачів вашого телеканалу. Пане Костянтине, фактично це ніщо інше, як примусова паспортизація. Чи буде попит заради того, принаймні, щоб виїхати? Ну, дивіться, росіяни, вони вже ж не перший раз придумують якусь дурню для того, щоб завадити людям виїхати. До того вони вимагали заповнювати анкети, що, де, до кого ви їдете, контактні дані людини на українській території. Потім ввели оці перепустки, доводилося до того, що навіть між окупованими ними громадами якісь перепустки діяли. Тепер придумали лише за наявності російського паспорту. Ну, я ж в вашому ефірі вже казав, що російський ідіотизм, він меж не має. У них повністю провалилася паспортизація, українці на окупованих територіях. Ну, є, звісно, частина божевільних, яка одразу побігла за паспортами. А судячи з тої інформації, яка до нас доходить, то якось люди не дуже там квапляться міняти українські паспорти на російські. Крім того, дуже великий попит на українські інтернет-банки для тих чи інших операцій, тому якби окупанти ж теж не йолопи, вони все це бачать, тому використовують різноманітні теми і схеми для того, щоб все-таки примусити населення. Тому що дивіться, це ж у них стоїть перед ними в першу чергу політична задача, тому що вони під час Пізянєва референдума відзвітували, що тут домінуюча частина населення проголосувала за так зване приєднання до Росії. А що ж, як люди, типу, по їхнім отчотам масово йшли голосувати за Росію, а тепер єлі-єлі там вибирають якісь ліміти на отримання російських паспортів, то щось не клеїться навіть у больної голові росіян. Тому вони зараз і закручують ці гайки для того, щоб проводити паспортизацію. Та вони навіть можуть вдатися до того, щоб штучно завищити кількість громадян Росії на території. Ви ж бачите, що вони зараз, особливо з Республік Північного Кавказу, всяку шушеру завозять, то вони за їхній рахунок збільшать кількість громадян Росії на території. Їм же ж, ну, приписками і очковтирательством займатися не вперше. На цьому тримається російська держава. А то ж зразу, так, на лице зразу видно, що чисті запорожці. Та, ну, тут я ж колись, здається, в вашому ефірі розповідав, що вони знімали під камеру якогось клоуна, він розповідає, що він корінний житель Запорізької області, а це він у цьому потішному батальйоні Судоплатова, типу там доброволець, розповідав, в підсумку народ його розколов, що у нього і говірка не запорізька, і плутається він в географічних назвах, і взагалі батьки у нього, як виявилося, там чи з Забайкаля, чи за Урала, ну, розумієте, ну, Росія – це країна 404, це країна фейк, країна подвійних стандартів, країна підміна. Однозначно, пан Денисе, пане Костянтине, перепрошую, але їх багато. Але їх багато, і я в цьому контексті хочу вас запитати про оперативну ситуацію на Запорізькому напрямку, про те, чи фіксують військові українських збройних сил те, що їх більше, те, що збільшується, є тенденції до того, що їхні групування все-таки посилюють свої резерви, що вони, можливо, до чогось готуються. Угрупування у них серйозне, вони готуються, причому, знову ж таки, повертаючись до подвійних стандартів, вони готуються і до наступу, і до нашого контрнаступу. В низці громад вони кілька рядові такі ешелоновану систему загороджень будують, причому в деяких громадах використовують примусову працю цивільних заручників і цивільних ув'язнених, яких вони повернули. Викрадали там ще Пане Костянтине, чи є зв'язок, колеги? Якщо немає, давайте ще раз спробуємо долучити до нашого етеру. Пане Костянтине, чи чуєте студії, тому що зникла картинка? Так. Бачу вже вас. Так.
Дивіться, вони будують ешелоновану оборону, використовують примусову працю цивільних заручників, яких повикрадали, тому що там намагались вони за гроші людей залучити на копання окопів. Нічого у них не вийшло. Ну вони відповідно пішли з-під палки людей заганяти. Техніки у них є: танки, самоходки, різноманітна ствольна артилерія. Авіацію вони не декілька разів піднімали в небо. Дронів у них дуже багато. Вони їх активно використовують. І тут є такі підрозділи вже з серйозним бойовим досвідом, російські, я маю на увазі, які не тільки там з початку повномасштабного вторгнення приймали участь в бойових діях на Україні, а й в інших російських загарбницьких війнах. Тому ну не треба недооцінювати противника. Якщо у нього піхота це тупе м'ясо, то на інших ділянках там стоять доволі такі грамотні, досвідчені і солдати, і офіцери з бойовим досвідом. Це треба ну казати відверто. Але і з нашого боку теж стоять козаки. Ми не будемо називати підрозділи з міркувань безпеки, але це стоять дуже такі матьорі підрозділи, які можуть наваляти по зубам росіян. Пане Костянтине, тут зрозуміло, і на це тільки надія. Ми зараз констатуємо вже по суті факт того, що вони наступають на Донецькому напрямку, на Луганському напрямку. Ми бачимо, які бої відбуваються сьогодні під Вугледаром, під Бахмутом вже який місяць. Але чи можемо ми сказати про те, що вони ну конкретно збільшують свій резерв для того, щоб наступати на напрямку Запорізькому? Чи все-таки це більше про оборону? Про те, що ініціатива сьогодні на нашій стороні, скажімо так, і ми ну там їм зараз не дуже зручно якісь наступальні дії проводити. Ну давайте так. Я прокоментую те, що бачать наші хлопці безпосередньо. З того, що ми бачимо, росіяни намагаються зараз на деяких ділянках захопити логістичні шляхи, які проходять, скажімо так, на лінії розмежування або з'єднують між собою ці території, які підконтрольні Україні, це підконтрольні росіянам. І з іншого боку, вони нарощують угрупування і готуються захищати цей сухопутний коридор, про який вони мріяли одразу. Це сухопутний коридор з Криму до Ростовської області, який проходить через тимчасово окуповані громади Запорізької та Донецької області. Тобто вони зараз... Ви ж бачите, ну, у них, в принципі, ну, вимальовується така логічна лінія, що вони на Донеччині намагаються захопити логістичні шляхи. І тут, на Запорізькому напрямку, теж намагаються захопити і захищають свої оці, от, по яким коридор, по якому вони ганяють і техніку, і боєприпаси, і, зокрема, їхні так звані волонтери доставляють на окуповані території різноманітну там... типу гуманітарну допомогу, але насправді там це і ті ж самі дрони, і спальники, і спорядження для їхніх підрозділів, і якби дуже багато літератури різної пропагандистської вони завозять в бібліотеки Запорізької області, в школи, якби ну для промивання мізків молоді, юнацтву та дітям. Скажіть, пане Костянтине, зараз багато хто з військових говорить про те, що у росіян є так званий снарядний голод. А на полі бою безпосередньо це помітно? Знову ж таки, кажу про те, що ми бачимо. Да? Якби вони в окремих випадках, грубо кажучи так, стріляємо 5 разів, щось з 5 таки попаде. От, тобто у них от така логіка. Ну, знову ж таки, треба сказати на те, що інтенсивність бойових зіткнень на Запорізькому напрямку не така, як на інших напрямках. Треба зважати на, ну, об'єктивно говорити, що є багато факторів. Знову ж таки, я перелічив деякі з них. Загальна картина, повторю ще раз, є тільки у вищого військового керівництва і у керівництва Генерального штабу.